У домі печалі попрощалися із 44-річним захисником, тернополянином Віталієм Тимківим. Він бажав добра сьогодні, як бачимо, не тільки в своїй родині, але й в цілій Україні. Він хотів привести до ладу і добробуту, достатку цілу нашу Україну. Напередодні Великодніх свят ми зустрілися з його дружиною, яка прийшла, каже: «Отче, хочу для чоловіка передати дарунок, посвятити хрестик». Посвятив і кажу: «Нехай тільки хрест Ісуса буде в його житті, інші хрести нехай минають». І не думалося, що так скоро цей хрест Ісуса зуміє перемінити його життя. Після панахиди процесія з тілом бійця пішла до Миколинецького цвинтаря. Віталій Тимків був кулеметником стрілецького відділення. Він помер 8 травня у лікарні через хворобу. Про це повідомив офіцер міського територіального центру комплектування Віктор Білас. Сім'ї Віталія вручили грамоту пошани та скорботи і державний прапор. Попрощатися із захисником прийшов викладач Тернопільського медуніверситету Андрій Голяченко. Каже, познайомився з Віталієм, коли шукав майстра з будівництва. Пізніше став лікарем захисника і його родини. Я звернув увагу, що це була прекрасна сім'я. Щастя сімейне, на жаль, перервала війна. Ви знаєте, я не здивувався, коли я взнав, що Віталій з перших днів, як розпочалася війна, він зголосився і пішов до лав Збройних сил України. В ньому завжди, при наших розмовах, спілкуванні, завжди звучала любов до України, до краю, до своєї сім'ї, родини. І він це довів своїм життям. Марія Мекуш викладає англійську мову в Тернопільській школі номер 9. Каже, Віталій Тимків був її учнем. Згадую, завжди він сидів своїм двоюрідним братом Тарасом на третій парті в середньому ряду. І такі ті його чорні допитливі оченята, вони от стоять сьогодні переді мною, так бачу я їх сьогодні, його з дитинства бачу. Марія розповідає, були сусідами з Віталієм. Коли він закінчив школу, продовжували спілкуватися. Каже, раніше чоловік проходив строкову службу в армії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну він став на захист держави. Коли він прийняв рішення йти воювати, його, певно, неможливо було переконати від того, що може це не варто, може це не треба, тому що він чітко мав чітку життєву позицію. Як розповіла Марія Мекуш, у Віталія Тимківа залишилася дружина, двоє дітей, мати і сестра. Поховали захисника на Алеї Героїв. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.